Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, а з Миколою Давидюком, політологом, говоримо про російський ядерний та газовий шантажі. Пане Миколе, вітаю вас. Доброго дня. Так, раніше Путін залякував нас ядерним ударом, сьогодні це зробив Медведєв. В мене таке питання, чи ми стали за цей тиждень ближчими до ядерної загрози, чи це все-таки блеф і не більше? Ну, дивіться, Медведєв, який не може вилізти з-під алкогольного стакана, йому точно не ядерні погрози робити, а хоча б себе привести в порядок, тому що людина, яка колись була президентом, сьогодні не може навіть зібратися, щоб зранку поснідати без алкоголю. На рахунок реальності ядерного удару, так він можливий. От, але він покликаний залякувати не нас, а Захід. Він покликаний залякувати Францію, Німеччину і змушувати Україну до переговорів, до визнання окупації території. Путін програв все на полі битви. І гру на виснаження, і миттєвий бліцкриг. Він все програв. І він каже, якщо зараз це так буде продовжуватись, Україна виміла їх просто мітлою з території Харківської області, а Україна почала йти наступати на Херсонщині, і він почав швидко себе захищати референдумами, щоб потім сказати, все, це захищається ядерною зброєю, буду бити. От. Україну це явно не злякає. Ми люди, які пережили Чорнобиль, ми люди, які пережили якраз таки свій ядерний удар, а, до речі, в світі дві країни, які пережили ядерний удар. Ми і японці. Все, більш нема країн. Тому, коли Путін лякає, він сам не знає, що це значить, а ми знаємо. От. Але він починає залякувати, тому нас це не зупинить. Так, це налякає Німеччину, Францію, але не зупинить. Удар по нас може бути, це правда, в різних територіях. Це може бути Чорне море, може бути в повітрі, може бути Київське море, може бути степ, може бути один з невеликих населених пунктів. Загалом, а може бути навіть цілий обласний центр. Загалом зона ураження буде 10-15 кілометрів. Але проблема для нас буде супервелика, але для світу вона буде більша. Тоді такі країни, як Північна Корея, Іран, Пакистан, почнуть створювати свою ядерну зброю. І тоді світ не зможе її контролювати. І тоді реально мільярди життів будуть під загрозою. Тоді мільярди життів будуть якраз таки під тим, що Пакистан почне шантажувати, Північна Корея почне шантажувати. Да? І тоді вже ні Китай, ні Штати не зможуть бути першою країною в світі, тому що їхнє лідерство буде вибито ось цими якраз таки країнами-агресорами, які будуть намагатися маніпулювати ядерною зброєю. Тому для Заходу дуже вигідно, щоб цього всього не сталося. І потрібно зараз дотиснути Росію. І тут ще одна відповідь фінському президенту, який казав, що там Україні треба зберегти обличчя Путіна, а ми збережемо його труп. Отак, як труп Леніна, зальємо його спиртом і будемо зберігати. Але ми явно не націлені зберігати його обличчя. Людина, яка вбила тут сотні тисяч людей, яка гвалтувала тут людей, яка нападала вночі і била в спину, явно не заслуговує, щоб йому зберегли обличчя. Ми по цьому обличчю потопимося, а потім будемо танцювати наші переможні танці. Ну, це перша річ. А друга, нехай Захід думає, як йому зберегти обличчя. Чому за наш рахунок? Чому за наш рахунок зберегти Путіна обличчя? Фінляндія, яка вступила в НАТО на нашому гербу, нас сьогодні буде закликати зберегти йому обличчя, а ви самі не хочете йому зберегти обличчя? А чому ви билися, коли Сталін на вас напав, Маннергейма просили, перекупали, да, легіонера, типу, поможи нам захиститися, а нам він дає поради? Нам такі поради не треба. Хочеш бухати з Путіним, їдь в Кремлі бухай, типу, нам це не цікаво, ти не лідер, ти нам не провідник, і ти нам ніхто. От, прем'єр-міністр гуляє на вечірках, можливо, йому варто загуляти, тому що впав старий в депресію. От, а Україні сьогодні треба дійсно битися, треба звільняти територію. Якщо хтось хоче домовлятися, домовляйтеся з рахунок Баварії, за рахунок Бордо домовляєтеся, ще якихось своїх територій. Україну не треба змушувати віддавати своїх людей. Власне, що Захід неодноразово наголошував про те, що знає, як відповісти Росії на потенційний ядерний удар. В когнітивні здібності Медведєва, звичайно, ми не будемо дуже вірити, але він сказав, що Захід не буде втручатись, нікому не потрібну Україну, це я процитував, так? Чи Захід має якісь відповіді на потенційні загрози? Відповідь у Заходу повинна бути дуже проста і зрозуміла річ. Це розділити Росію. Свого часу, і це справді відповідь. Свого часу били Німеччину на дві частини. Пройшло 80 років, Німеччина ще досі нікому не погрожує. Отак Китай і Штати повинні розділити Росію. Тобто йдеться про демілітаризацію, правильно? Повну
повну демілітаризацію, денацифікацію. Все, що він писав нам, повинно статися з ним. Угу. Нам не треба денацифіковувати, бо ми не нацисти, а його треба. Подивитися по камерах в Бучі, в Ірпіні, що вони робили, подивитися, що вони робили в Маріуполі, вони нацисти. Чистої води нацисти. Тому зараз дійсно для України треба важливо закликати ці країни, щоб якщо вони хочуть далі залишатися лідерами, то їм потрібно денацифікувати і роззброїти Росію. Да, діліть її на країни, діліть на Сибір, на Кавказьку республіку, на якусь там Європейську Росію, розділяйте як хочете, нам все рівно. Але ця країна не повинна погрожувати всьому світові. Тому що Китай хоче стати на перше місце першої економіки. Та ви не станете першою економікою, що росіяни взорвуть планету. Цього всього не буде. І зараз питання не перемоги України в війні, а збереження планети. Все. І це повинно бути на столі і на порядку денному. Зараз не війна. І те, що цей фін нам постійно розповідає, це просто його вже старі маразматичні припадки. Сьогодні питання збереження планети. НАТО вас не захистить від поширення радіації, тому що воно не знає кордонів, воно не підлягає міжнародним пактам. Радіація просто йде і вбиває. Отак як Чорнобиль. Що Фінляндію з Чорнобиля не прилетіло. Білорусь сильно була винна в тих радянських інженерах, які в Київському полісі строїли цю станцію. Але ці москвичі приїхали, натворили. І потім половина Білорусі вмирала від раку і від онку наступні 20 років. В Польщу воно пішло, щоб поляки щось, Францію пішло. Норвежський інженер є спогади, який пише, я приїхав на роботу, а там зашкалює ядерний цей. Він думав, що в них щось, можливо, на підприємстві сталося. Ні, виявляється, це з Києва прилетіло. От тому насправді воно ж кордонів не знає. І сьогодні світ повинен натиснути на Путіна, не домовляти з ним. Клієнт продемонстрував свою повну неадекватність. Його або ліквідувати, або Росію розділити на дві частини. От як хоче Китай собі все, що хочете, забирає. Що хочуть Штати, хай забирають. Хочете східно-західну, хочете північно-південну, як хочете. Але на цю країну потрібно повпливати. Якщо будуть змушувати Україну йти на поступки, Україна не буде мовчати. Це будемо говорити, точно не будемо піддаватися. Але запам'ятайте, що якщо змушувати нас там не давати зброю, не давати гроші, там підігрувати Путіну, бо він начебто ядерна держава, ми теж в це вірити не будемо. Нас один раз обманули. Це було в Будапешті, коли нас забрали ядерну зброю. Саме для того, щоб через 5 років нам знов цією ядерною зброєю погрожили. Нам погрожують нашими ядерними боєголовками, які ми віддали в мирних цілях. Де всі ці гаранти? Де гаранти? От тому зараз не треба ні в що вірити, ніякі гарантії безпеки, це все не працююча історія, воно нічого не варте, просто бумажка обухівська. От тому зараз треба найголовніше завдання перемагати. Президент Білорусі Лукашенко зустрічався з Путіним у Сочі і начебто якби натякнув Путіну, що гратись, брязкати зброєю ядерною, ну це перебор. Невже між друзями, єдиними диктаторами, так в Європі, між ними пробігла чорна кішка, так би мовити. Ні, Лукашенко – це путінська повія, яка кожен раз, коли повертається в Мінськ, намагається бігати наліво. По нашій дипломатичній інформації, він бігав в посольство Чехії, бігав в посольство Франції і через Макея передавав меседж послу Німеччини. От він каже, я готовий здати Путіна, тільки гарантуйте, що ви збережете мою владу до кінця життя. Ніхто з європейських країн не готовий це гарантувати. Ну, типу, вони готові зробити так, що завтра це життя завершиться, але вони не готові гарантувати, що він буде диктатором вбивати людей, катувати журналістів, викрадати людей з сімей. Ну, от, і руки в крові просто по локоть в цього покадька. Ну, от, а він хоче, щоб йому гарантували рахунки його зберегли на Заході, бо він хоче з Росії вивезти, там 9 мільярдів підвисає в Сочі. Ну, от, він хоче вивезти гроші, щоб Захід допомів або компенсував ці гроші і зберегти Колінці майбутнє. Ну, от хоче, щоб Колінка в університет вступав, походу, десь в Європі. Ну, і зрозуміло, що його на посаді. От, це в нього було кілька таких умов, от, але зрозуміло, що Захід на них не пристає і не готовий на це йти. Але він поїхав Путіну одне, Заходу друге, потім третє. Нам же ж в Україну якісь там телеграми, меседжі шле теж через своїх переговірників. От, але зрозуміло, що ми повністю укріпили північний кордон. Він, якщо туди піде, це буде його перша і остання війна. Те, що він там ходить, потякає, там звідки готувалось нападіння, це просто клоун, блазень. Ну, скажімо так, в Україні стендап-коміки от в Львові в підвалах виступають в рази смішніше і прикольніше, і дивляться їх в світі в рази більше. Тому що цей престарілий диктатор насправді жодного інтересу для планети вже не несе. І це питання до білоруських опозиціонерів, людей, які вже давно могли б скрутити йому шию, скинути з трону і взяти, убезпечити цю країну. Тому що білоруси вже сьогодні получають по морді в польських пабах.
В Росії... Тому що вони підігрують фашистам-росіянам. В Росії зараз так, іде вже ця часткова мобілізація, і нею явно не вдоволені. В Естонію втікає мужик на сапах, в Грузії велетенські черги, там хочуть військомати якісь монтувати. В Дагестані навіть спромоглись на які-не-які мітинги. Так? Чи може все це запустити процеси всередині країни? Дивіться, ну, зрозуміло, що у всіх надія є і дуже б хотілося, да, щоб Росія почала колотися зсередини. Я не хочу переоцінювати зараз Дагестан. У мене є дуже багато інформації, навіть яка ще не стала публічною, але поки що рано це переоцінювати і робити на це ставку. Зараз найбільше для розвалу Росії робить Залужний ЗСУ. Оце 100%. Все решта – це просто так, деталі. Ну, вибачте, коли російський олігарх, який сидить в Лондоні, вагою там, умовно, мільярдів 30, да, який відсидів 20 років, і він хвалиться тим, показує карту, ми підпалили 30 воєнкоматів. Ну, вибачте, ну, кастрована собака обмочила більше воєнкоматів за цей день мобілізації, ніж він підпалив. Ну, вибачте, ну, 30 воєнкоматів, ну, що це таке? Ну, стид і позор. Це вся карта, це до мобілізації 30, в мобілізацію 8. Так в них 15 тисяч цих воєнкоматів. Це скільки нам тисячоліть треба буде їх бити і топити, там, щоб він підпалив всі воєнкомати. Ну, вибачте, що таке підпалить воєнкомат? Ну, бюджет $100. Це купить дві бутилки шампанського, випити їх спочатку, заправить мазутом, бензином і ганчірку дешеву вставить. От тобі 4 коктейлі Молотова за $100. Причому той, хто випив, він зразу його і кине. Ну, так давайте посчитаємо 15 тисяч воєнкоматів по $100. Ну що, ви не знайдете на всю Росію свою олігархічну, то ви її ободрали на сотні мільярдів, а $100 на воєнкомат ти дати не можеш. Стид і позор. Створили оцю свою цю терористичну організацію, Російська повстанська армія. Вони всю життя нас шеймили за УПА, а тут вони згадали, що у них повстанська армія є. Да? Створили її. Скільки вони воєнкоматів підпалили? 2. Вибачте, єдиний невбивця в цій країні – це той хлопець, який вчора стріляв свого воєнкома. Тому що він не хоче стати вбивцею і їхати на Донбас. То він готовий стріляти в воєнкома. Єдина нормальна, порядна людина на 150 мільйонів. Крапка. От. А всі решта просто сикуни. Сикуни і подонки, які ховаються за спідницями жінок і дітей. І розповідають, їдуть на Грузію з буквами «З» на лбу вибритими. По нашій інформації, вже частину таких завернули. Просто їх не хочуть впускати навіть грузини, які підігрують Росії всю цю війну. Це теж правда. Але вони підігрують. Далі з Дагестаном. Дійсно може закрутитись, але поки що це сотні людей. Це не сотні тисяч і не десятки тисяч. Так, якщо зараз Путін з Кадировим підуть просто на злосні публічні вбивства, тоді в них не буде іншого шансу. Тоді закипить гаряча дагестанська кров, почнуть різати вони росіян і кадирівців. Але поки що цього не сталося, і Путін боїться цього. Да? Він намагається їх там обхажувати, перекупати, десь там щось домовляється. Будуть викрадати ночами. Якщо підуть на публічне вбивство, зрозуміло, тоді загориться, будуть різати. В них виходи два. Перший – робити велику революцію в Росії, другий – просто тихенько собі від'єднуватися. От, і тоді це може бути парад суверенітетів, куди тоді почнуть з'являтися незалежні кавказькі держави. Ічкерія, Дагестан, Кабардіно-Балкарія, багато інших. І тому тут якраз таки є дуже непогана можливість цим країнам звільнитися з гніту. Вони були державами до приходу Російської імперії, Радянського Союзу, вони були незалежними державами, не забули, хто вони, чиї вони діти, чиї вони внуки. І стидно і позорно, коли в них витирає ноги Путін, маленький диктатор. От, аналогічні процеси це може запустити по всій Росії. Поки що на це надіятись рано, але, скажімо так, інвестувати наш з вами час, зусилля і гроші туди треба. Україна повинна витрачати кожну десяту гривню на революцію в Росії, запускати її – це нормально. Інвестувати гроші в пожежу в ворожому дворі. Якщо почнеться з Дагестану, супер, треба вкладати побільше. Одразу на трьох ділянках Північного потоку стався витік газу. Це газовий шантаж? Ні, це недолугість російських інженерів. Дивіться, в них руки виросли з того місця, де мали вирости крила.
якби вони були ангелами, але там виросли в них руки. Того все, що вони роблять, воно все так виходить. І Чорнобильська станція, яку вони робили, і Північний потік 1, який постійно тік, і Північний потік 2. Свого часу данці зробили велику помилку. Вони дали екологічний дозвіл на проведення цієї труби біля їхнього кордону. От Данія, яка супердержава, екологічна, багата, демократична, вони ще постраждають від цього потоку. Тому що там такі катастрофи будуть, як катаклізми. Росіяни – це люди, які засрали планету найбільше всіх разом взяти. Тільки один Чорнобиль, порахуйте, скільки це завдало збитку. Тому те, що вони роблять, ну це просто злочини проти людяності, проти нашої екології, проти нашої планети. Ну, от, не шукайте занадто сильних, глибоких смислів там, де їх немає. Не народжують росіяни такого глибокого інтелектуального шантажу. Зазвичай це просто недолугість алкашні, яка робила сварщиків, які це робили, інженерів, які це проєктували. Тому не бачу там якогось великого замислу. Російські ЗМІ пишуть, що будуть створювати росіяни Кримський федеральний округ. Що це таке? Чи будуть його створювати? Ну, будуть створювати, на бумазі в Кремлі це буде, Рогозіна назначать, але це ноль без палочки. Просто дирка від бублика. Україна це не сприйме, ми будемо далі атакувати. І побачите, на якій дурній розкладці буде лежати Путін, коли він типу оголосить, що Крим російський, а Залужний візьме за два тижні його і завоює. Оце буде прикольно. А Зеленський ще й туди візьме і поїде, да? Так як це сталося з Ізюмом і сталося з Балаклією. Оце буде прикольно. І тоді Путін втратить обличчя, тоді китайська, слухайте, так може нам Сибір забирає? Він слабкий, недолугий, полумертвий диктатор. Чого його вже бояться? Тому я бачу те, що українська армія, офіцерський склад, народжений після 91-го року, явно не буде миритися ні з чим, що пропонує Путін. Все буде зроблено рівно до навпаки. Він спровокував нас на захист нашої країни до кожної клітини, кожного солдата, кожного громадянина. І для нас це надзвичайно серйозна боротьба, бо це боротьба за виживання. Для нього це там може завоювати, може не завоювати. А ми зробимо так, щоб він посипався. Чому цей федеральний округ потенційний хочуть віддати Рогозину, який, м'яко кажучи, в Роскосмосі марсоходів не запускав, він швидше переписками в Твіттері відзначився. Дивіться, Рогозін ворюга, близький до Путіна, який гейтірував за вину. Він каже, ну ти гейтірував, то ти йди і управляй. Зрозуміло, що хазяйственник з нього ніякий. Він цього робота купив на Олексі, чи де там, на Амазоні. Угу. За 2000 доларів, по проєкту вони на ньому списали 23 мільйони доларів. Ну от оце вам великий менеджер і управлінець. Дуже добре, що такого дирявого корупціонера ставлять на управління нашими територіями, його дуже легко буде зачистити. От тепер я прогнозую, що він в Херсон навіть не приїде. Цей гауляйтер буде сидіти з Москви. І це теж прекрасно, швидше зачистимо наші території. Гаразд, де Медведчук? Його обміняли начебто на наших дійсно героїв, а чому його не показують? Медведчука? Тому що його підвісили за ноги, і Путін зараз йому мститься і катують його за те, що він втягнув його в війну. Путін зрозумів, що це його Афганістан. Путін зрозумів, що це війна, і Путін бачить, що це дуже велика проблема. І він зараз дуже розчарований тими соціологами, які Погребінський приносив з Медведчуком, де казали, що в нього підтримка 80%, вони ж ненавидять свою владу, що тут українці, значить, чекають Росію. Да, ми можемо любити свою владу, можемо ненавидіти, але це наша влада. Схотіли, поміняли одного президента на другого, потім вибрали третього, але це наша країна, ми самі нею управляємо, тому ми можемо любити, а можемо ненавидіти, але це всередині країни. Але коли на нас нападають, ми всі мобілізуємося і захищаємо. Як вулики з пчолами. Тільки медвідь сюди суне свою брудну вонючу лапу, ми одразу починаємо всіх кусати і вбивати. Ну, от, тому вони прорахувалися, і Медведчука зараз, ну зрозуміло, що будуть думати, можливо, якимось гауляйтером якогось села поставить, але розуміє, що він там теж все вкраде. Зараз Путін буде намагатися починати офшори, там, я думаю, до 10 мільярдів доларів, які вони вкрали з деякими українськими політиками. От він буде намагатися почистити офшори, він буде намагатися вивести ці гроші, тому для України завдання швидше ці гроші забрати. Віддати українським солдатам, віддати вдовам, віддати дітям, які залишились без будинків. От це швидко, треба дуже швидко це все почистити, от, щоб Путін нічого з тих медведчуківських грошей не залишилось. Але він його не повертав, щоб врятувати. Він його повернув, щоб катувати. Пане Миколо, на сам кінець, ви, напевне, точно бачили розслідування Михайла Ткача про батальйони Відень, батальйони Монако. Після перемоги, що нам робити з людьми, які під час війни вирішили пересидітись за кордоном?
Дивіться, чесний суд повинен бути. І це не те, що вони там втекли чи не втекли. Ну давайте чесно, ті, хто втекли, вони що, не грабували український бюджет? Що вони не купляли рішення Конституційного суду? Що вони не обманювали податкову? Що вони не використовували свою владу, щоб більше красти? Не треба їм війну навіть згадувати. Згадайте все те, що було до війни. Але чесний суд. Все, і в них не буде ніяких грошей і бажання повертатись. Друге, половина з них допомагає Путіну, це колаборанти. Вони однією рукою намагаються задобрювати українську владу, а другою намагаються фінансувати війська путінські. Ну, вибачте, якщо є олігарх, який ти покажеш, що він український, а в нього буква Z на яхті, ну це нормально. Він не чекає приходу Путіна. Розумієте, ось це завдання українських силових органів, це все швиденько розслідувати, навіть до завершення війни. Вироки, конфіскація і це. Але перед тим, як покарати українських проросійських олігархів, які допомагають Путіну, першим батальйоном покараним повинен бути батальйон російських олігархів. Дерипаска, Абрамович, чому вони сидять? Чому в них все класно? Чому їхня нерухомість, заводи, офіси, все супер? Чому у Львові Чуркін має цілий завод на 180 гектарів? Чуркін! Чуркіна нема, а завод в Львові є російський, в центрі міста. Чому ми це не піднімаємо питання? Де тут санкції РНБО? Де тут рішення Кабміну? Так далі друге питання, або паралельне питання. Це українські олігархи. Так, да, їх всіх треба покарати. Чому вони думають, що... Розумієте, бо хлопці, які родилися в 90-х, пішли захищати країну, а ті, які грабували в 90-х, поїхали на лазурку тратити на грабоване. Бюджет, гроші, на патрони. От, тому вони повинні за це заплатити. Це однозначно. І в Лондоні, і в Марбелі, ще ж там частина, ще один батальйон сидить, сховався. Ну. Пане Микола, дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. До побачення. Дякую вам. З Миколою Давидюком, політологом, ми говорили про ядерний шантаж, а також про мобілізацію, яку запустив Путін. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.